Після всього цього виникають логічні питання. Що чиновники повинні зробити, щоб трансплантація в Україні все ж запрацювала? Ми вирішили поставити ці запитання представнику парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ірині Сисоєнко. Ось що вона відповіла. В Україні відсутня трансплантація, то українці рятують своє життя за межами України. Це в першу чергу в Білорусі. Також їдуть на трансплантацію в Індію, в Туреччину, в Іспанію. Тобто багато іноземних держав сьогодні надають медичну допомогу з трансплантації донорської безпосередньо за межами України. І ми як парламент зробили все необхідне. Ми прийняли те законодавство на основі європейських держав, яке б мало б запрацювати і в Україні. Але виключно із-за того, що Міністерство охорони здоров'я не підготувало впровадження цього закону, і в наступному році українці залишаться без трансплантації. Уряд має сформувати єдину інформаційну систему. Також мають з'явитись нова така спеціальність, як лікарі-трансплант-координатори. Має бути закуплене медичне обладнання, яке зможе констатувати смерть головного мозку в реанімаціях, в БСМП, в відділеннях відповідних. І все це потребує також державного фінансування. Також сьогодні немає зовсім стандартів і протоколів про проведення певних дій в питаннях трансплантації. Тобто 29 підзаконних актів, постанов уряду, наказів Міністерства охорони здоров'я на сьогодні фізично відсутні. Тому система трансплантації з 1 січня 2019 року не побудована для їх впровадження.